Всі сідайте тихо, діти, домовляємось не шуміти, руку гарно підіймати, на уроці не дрімати, а знання мерщій хапати. Тож гаразд, часу не гаймо і урок свій починаємо. Будь ласка, порахуй, скільки ти бачиш папуг? Правильно, 4 папуги. А до 4 папуг додати 2 папужки, скільки буде папуг? Правильно, буде 6 папуг. 4 додати 2 буде 6. Порахуй, скільки ти бачиш руденьких котиків. З однієї сторони 5, з іншої 3. 5 додати 3 буде 8. Молодці! Порахуй, скільки ти бачиш собачок. Правильно, собачок 7. А з другої сторони 3. 7 додати 3 буде 10.
Дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Щоб не пропустити наступний урок, бувайте